На фронті доба без втрат. Окупанти 14 разів відкривали вогонь. Найгарячіше було поблизу Павлополя. Тут ворог бив із мінометів калібру 120 міліметрів. Противник уникає активних зіткнень, водночас намагається підтримувати нестабільність на лінії розмежування. За даними розвідки, двох російських окупантів поранено. Тим часом наша Анастасія Федченко побувала на позиціях біля Авдіївської промзони. Яка там ситуація? Далі в її репортажі. Авдіївська промзона вже не перший рік серед найгарячіших точок на фронті. Відстань до ворога тут вимірюється десятками метрів. І стріляти російсько-окупаційні підрозділи часто починають посеред білого дня. Так порушують режим тиші в день кремлівські найманці часто. Стрілкове орудіє. Крупне прилітає, ну, прилітає время від времени. Тобто не кожен день, ну, через день буває, буває через два. Це вже як їм угодно буде. А в основному стрілкове орудіє. Втім, із боку противника по наших опорних пунктах летять і гранатометні постріли, і міни. Буває, навіть вони самі роблять якісь самопальні там, РПГ, переділяють, сюди присилають. Как бы довго горить. Пару днів назад вони працювали по нам з Василька. Вечером спочатку пристрілка була, а потім вже з утра десь в часов в 6. Васильок – це міномет калібру 82 міліметри. Він не заборонений мінськими домовленостями, однак шкоди може наробити значної. Міни розлітаються на дрібні гострі уламки, які здатні серйозно поранити бійців. Тож єдиний спосіб уберегтися – добре укріпитися. Наші армійці викопали траншеї на висоту людського зросту. Також окупанти щодня використовують безпілотники, аби розвідати ситуацію. Часто і щоб скоригувати вогонь. Смотрять наше передвіження, ищуть передвіження якоїсь техніки з нашої сторони. Тобто намагаються те ж саме спровоцировати. Або, допустимо, запускають безпілотник, щоб запустити щось із тяжкого, скажімо так, 120-80 міни. Антон на фронті 2 роки. Пояснює, чому тепер тут, а не в рідному Харкові. Ми просто стоїмо тут, щоб зупинити агресора, да? І утримати свої позиції. Надіюсь, в подальшому їх підемо вперед. Із Авдіївської промзони Анастасія Федченко, Роман Щерпаков, Андрій Білойван. Факти ICTV.